Сьогодні у мене на обзорі колекція поштових марок періоду УНР, Української Народної Республіки. Віденський випуск 1920 року з браком обкляч. Обкляч або дзеркальний відбиток у філателії дзеркальне зображення малюнка на зворотному боці марки, яке може виникати при друкуванні марочних аркушів. Наприкінці відео я дам посилання, де я докладніше розповідаю про обкляч. Дивимося обкляч. От перша марка. Сепка. Дякую за лайк та підписку на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!